так вистачить. Щедро, я Чернігівщина. Чекайте. Це ж так 200 метрів? Да. Да. Так. Ну, раз, два, три, 200 метрів. Головне, задничка. Так, а що після така коробка буде? Якщо його скласти всі ці елементи, то вийде 65 метрів. З одного боку 65 метрів, з іншого боку. Ці дерева життя перетинаються, чергуються стрічковими орнаментами, в яких введена символ берегиня. На берегині зображені символи плодоліття. Тобто весь цей рушник є оберговим. Це оберіг України. Зараз що?